понедельник, 21 сентября, прошла очередная 72-я сессия городского совета. В работе сессии приняло участие 19 депутатов. В начале сессии мэр города Фомичев поделился важной информацией. За минулий тиждень ми отримали плюс 15 підтверджених захворілих на коронавірус. Одна людинка з цих 15 знаходиться зараз госпіталізована в місто Переяслав, місто, яке визначено одним із тих, яке приймає лікарня, яких приймає захворілих на ковід. Ці інші в легкому стані, знову ж таки, працюють з сімейними лікарями, ми моніторимо їх стан. Ми провели в суботу позачергову комісію по надзвичайним ситуаціям і визначились з тим, що є необхідність додаткового фінансування нашої лікарні в цій частині і захисту лікарів для того, щоб і медичні працівники були забезпечені, і все необхідне для лікування хворих у нас також було тут на місці. 400 тисяч, я не знаю, з яких програм зараз будемо їх шукати в перерві. У нас є програма по надзвичайним ситуаціям, ми планували там для обсервації гроші. Зрозуміло, що обсервацією ми вже займатися точно не будемо, а лікувати людей треба, звідти заберемо і, можливо, ще якусь програму дернемо. Тому нема конкретики по всім програмам, але точно зміни в бюджет, в проєкт порядку денного і зміни в програму по надзвичайним ситуаціям. Щодо роботи освітніх закладів. В освітніх закладах на сьогодні в середньому ми маємо 16% відсутності, з них через хворобу 14%, можу по закладам дати цифру по відсоткам, моніторимо постійно. На позачерговій комісії прийнято рішення, що виводимо на карантин по класам. Славутич остается в зеленой зоне. Далее представитель нашей больницы ознакомила депутатов с условиями проведения тестирования. В частности, ПЦР-тесты проводятся только при высокой температуре, которая не снижается несколько дней. Достаточно подробно депутаты разбирали тему контактных особ и как ограничить их дальнейшие контакты со славутичанами. Визначено коло контактных осіб. 45 контактних від цих 15, зрозуміло. Як працює система? Контактні передаються сімейним лікарям, підприємства, де вони працюють, і поліції. Три інстанції щонайменше контролюють контактні, щоб вони не покидали межі свого помешкання, бо вони повинні бути на самоізоляції. Ті контактні, які не мають родичів, друзів, для того, щоб забезпечити їх життя медикаментами чи продуктами харчування, працює центр соціальних служб. Подняли тему о том, чтобы обязать управляющие компании активнее использовать дезинфицирующие растворы. Ну, по имеющейся у меня информации, этот гипохлорид берут далеко не все обслуживающие компании. Или берут не в том объеме, в котором обслуживают, ну, скажем, те дома. Что есть, ну, определенные нормы как минимум, да, вот на один подъезд использования. Или какая-то, ну, скажем, статистика, да, сколько. То есть, если одна управляющая компания берет, допустим, одно количество гипохлорида, а вторую имеет там в два или в три раза больше обслуживаемых домов, или не берет вообще, или берет мало. То есть, по вот этой статистике, ну, хотелось бы все-таки, как бы, настоятельно рекомендовать некоторым обслуживающим компаниям, чтобы они проводили дезинфекцию в соответствии с нормами и правилами. Коснулись темы проведения в начале сентября большого концерта. Концерт в центре города с большим скоплением людей, без соблюдения требований именно по борьбе с распространением коронавируса, кто разрешал проведение этого мероприятия и кого привлекли за нарушение режим. Дозволу ми точно такого не давали, ми його не даємо. Це був захід, який проводили організатори. Щодо концерту вони отримали попередження про те, що концерти заборонені, концертна діяльність, окрім закладів культури. Заходи впливу – це питання до Національної поліції, вони займаються цим питанням. То, що ми зараз обсуждаємо, от із мусором, із там, з продуктами, із проведення якихось моментів, це желання предостеречь. Понимаете? Поэтому когда мы говорим, все прекрасно понимают, что у нас сейчас начинается предвыборная условно-гонка, да? То есть любые партии будут как-то пытаться привлечь к себе внимание. Это тоже один из вариантов. Поэтому либо мы соблюдаем правила для всех,
Либо тогда не удивляйтесь, когда мы просто будем иметь авральный эффект. Мэр рассказал о причинах переноса ремонту труби центральної котельні. Жодних документів, які підтверджували термін виконання робіт і технологію, яку будуть застосовувати, і календарний план надані не були, а слів тієї людини, яка представляла підрядника, було сказано так: ну, якщо все добре, 60 днів і ми зробимо. Нагадаю, що це було 15, якщо я не помиляюся, 14 вересня. То зрозуміло, ні про який опалювальний сезон мова не йшла. І це в ідеальному варіанті, а сьогодні будь-який прокол можна списувати на ковід, як форс-мажор, і ми могли б отримати в кращому випадку до Нового року, а там ще проблеми ще з фінансуванням, бо не всі кошти виділені, а лише частково. Тому була зібрана, знову ж таки, комісія по надзвичайним ситуаціям і прийнято рішення рекомендувати все-таки перенести фізичне виконання робіт на весну, а ті авансові кошти, які отримав підрядник, направити на придбання обладнання. В то же время добавил, что город к отопительному сезону готов, а договор с Нафтогазом действующий. Самой положительной новостью в начале сессии стала информация о БАРСе. Атомремонтсервіс визнано вже є наказ відповідний оператором централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Це означає, що АРС буде розширюватись в частині персоналу, в кількості персоналу, попередньо 85 осіб в штатному розписі, плюс це дасть нам можливість щонайменше збалансувати і навіть трошки додати персоналу. Процес тільки розпочався, визначений вже керівник. Далі традиційне заявлення від депутатів міського совету Володимира Борисов об обеспеченні лікарствами ветеранів ВСУ. Ну, тут річ касається не конкретно персонально Любовь Васильевна, которая обратилась, а я думаю, что многих ветеранов вооруженных сил Украины, потому как пенсии маленькие у людей, они, в общем-то, не могут себе позволить некоторые виды лечения. Поэтому у меня просьба рассмотреть вопрос, включить на следующую сессию. У нас пропозиция внести до орфанных заболеваний та інших категорій населення, які підпадають під ці пільги, додати цю особу туди. Так як у нас з цієї програми вийшла одна людина, яка отримала Чорнобильське, і там залишаються у нас кошти. Тому до кінця року ми їм надамо фінансове забезпечення, це 4 тисячі в місяць, тобто всі витрати візьмемо до цього бюджету. Александра Кейс о работе ЦНАП и передаче персональных данных коммунальным предприятиям. Далее депутаты проголосовали единогласно за два важных решения. Про нагороду відзнакою міської ради «Почесний громадянин міста». Орехів Євгеній Віталійович, учасник бойових дій, посмертно. Білов Володимир Георгійович, технічний директор, головний інженер атомремонтсервісу. Савєєв Володимир Костянтинович, заслужений тренер України зі стрибків на батуті. Шаршун Сергій Володимирович, провідний інженер з ремонту технічного відділу Чорнобильської атомної електростанції. Юріс Пойканс, надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні. І 6 словочан отримують почесні нагороди за особистий внесок у розвиток міста. Купріянова Аліна Анатолівна, волонтер, член ГО Славутичське об'єднання ветеранів АТО та учасників бойових дій. Каспирович Ігор Леонідович, заступник директора ВП «Атомремонтсервіс», директор централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Медянцова Любов Олександрівна, головного бухгалтера ДСП «Чорнобильська АЕС». Машківська Людмила Романівна, старший викладач з класу хореографії ДШМ. Сулімов Валерій Павлович, голова клубу любителів бігу «Славутич». Суліна Наталія Кузьмівна, завідувача дошкільного навчального закладу номер 1 «Калинка». Почесне звання славутичани отримують 25 вересня у залі урочистих подій виконкому. І інформація для бажаючих отримати в оренду земельну ділянку для будівництва жилого будинку. Повідомляємо, що 1 жовтня 2020 року о 11 годині за адресою міста Славутич, площа, центральний будинок 7, зал засідання кабінет номер 306, планується проведення земельних торгів у формі аукціону по 10 лотам. Контактна особа – Прохоренко Роман Олександрович. Телефон 066 879 12 70.
Всего в течение сессии депутаты рассмотрели 72 вопроса.